Час невблаганний. Усе більше йде життя сивочолих ветеранів. Сьогодні ми переживаємо біль, згадуємо подвиг героїв. На жаль, у селі Завадівка серед нині живих не лишилося жодного учасника бойових дій Другої світової війни. Та пам'ять про них житиме вічно. Хвилиною мовчання завадівчани вшанували їх світлу пам'ять на мітингу з нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Серед присутніх – учні школи, місцеві родини з маленькими дітьми, люди, які втратили на війні рідних, та біля могилки сина у жалобі змарніла від горя мама загиблого учасника АТО Тараса Ковальського. Сльози печалі оповили кожного з присутніх. До учасників заходу звернувся сільський голова Євгеній Ганецький, котрий вказав на значимість цього дня. Сільський голова Євгеній Ганецький цього пам'ятного дня від імені громади села адресував подяку голові благодійного фонду «Фортеця» Олександру Ференцю за допомогу в реставрації пам'ятника воїнам-односельчанам, які загинули в боях за батьківщину. За словами сільського голови, пам'ятник вдалося відремонтувати та впорядкувати до Великодня, адже на лист звернення Олександр Ференець відреагував відразу. Ми звернулися з офіційним листом до засновника фонду Ференця Олександра Борисовича, щоб він нам допоміг у реставруванні нашого пам'ятника. За що він зразу відгукнувся, і ми йому хочемо подякувати за його благодійність, за його турботу. З вітальним словом звернувся представник благодійного фонду «Фортеця» в Володарському районі Сергій Шкуренко. З кожної сім'ї з нашого села є люди, які воювали, є, які загинули, які залишилися. Згадаємо їх світлою пам'яттю про те, дякуємо їм за те, що ми сьогодні можемо жити в вільній країні, робити свою справу, вирощувати своїх діток, старатися, щоб наше життя покращувалося. Згадаємо тих, хто загинув, згадаємо тих, хто живуче. Згадаємо їх добрим словом, дякуючи їм за те, що ми тут зараз живемо. Я вітаю вас з цим святом перемоги, святом пам'яті наших дідів, прадідів. Все вам міцного здоров'я, а тих, кого вже немає, світла пам'ять, і не забуваємо за них, за що вони загинули. На жаль, у наші дні ми знову змушені вести війну для того, щоб жити під прапором свободи і незалежності. Сповідуючи демократичні цінності та реалізовуючи політику євроінтеграції, віримо, що і військовому конфлікту на Донбасі невдовзі настане кінець, а на всіх українських землях знову запанують мир, свобода та злагода, сказав голова правління ветеранів Борис Петраченко. Якщо так удуматися, то це вроді наш праздник. Да, це наш праздник, но це праздник наш. Такий якби скорбний. І желательно в дальнейшому, щоб цих праздників таких і не було. І щоб наші діти не празднували такого праздника, як ми з вами празднуємо сьогодні, коли погибло 50% нашого мужського населення по всій Україні. Ну, ми зібралися сюди всі для того сьогодні, щоб почтити пам'ять наших батьків, матерів, які погибли во время війни. Пускай буде їм світла пам'ять. А вам спасибо, що ви шануєте їх, що ви прийшли, спомніть їх, не забили. Спасибо вам. Діти особливо емоційно читали вірші про воєнні лихоліття, героїв-солдатів, які захищали мирне небо для прийдешніх поколінь. У дні травневі мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаємо свято перемоги, радісний день. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не повернулися з походів, різної великої війни. Ми віддаємо глибоку шану і поминаємо в молитві тих, хто, рятуючи державу, поліг за нас жорстокі битви. Зворушливі віршовані рядки у виконанні директора сільського будинку культури Оксани Шкадіної пронизали душу і серце кожну з присутніх. Її власні вірші були присвячені пам'яті солдата, ветерана і героя. Солдат-герой, солдат-спаситель, країни неньки визволитель. Чи він пройшов усю війну, а чи загинув,
чи в мирний час на небеса полину. Усіх їх треба пам'ятати. Не маєм права забувати солдата-ветерана з орденами. Їх мало так лишилось поміж нами, але усіх їх треба поважати і святом перемоги привітати. На жаль, у нашому селі живих нікого вже немає, але про них хай і дитина кожна, і дорослий пам'ятає. Хвилиною мовчання пом'янімо, хвилиною зітхання пом'янімо, сльозою чи букетом квітів. І дай нам Бог, аби ніколи більше не було війни на цьому світі. А також зі сльозами на очах слухали вірш, присвячений учаснику АТО, односельчанину Тарасу Ковальському. До підніжжя пам'ятника лягли квіти, як символ пам'яті та вдячності, а духмяний запах бузку нагадував усім запах весни та перемоги.